Розділ другий. Озеро сліз. Усе дивасніше і дивасніше, вигукнула Аліса. З великого зачудування вона раптом забула, як правильно говорити. Тепер я розтягуюсь, наче найбільша в світі підзорна труба. До побачення ноги, бо ніг своїх вона вже майже не бачила, так швидко вони віддалялися. Обідні моє ноженята, хто ж вас тепер взуватиме, у пантішки вбиратиме? Напевно, не я. Тепер ми надто далеко де від одного, щоб я могла дбати про вас, а мусите давати собі раду самі. А все ж я повинна їм догождати, додала подумки Аліса, бо ще ходитимуть не туди, куди я хочу. О, вже знаю, я на кожне різдво даруватиму їм нові чобітки. І вона почала міркувати, як це найкраще зробити. Чобітки доведеться слати з посланцем, метикувала вона. От комедія слати дарунки своїм власним ногам і ще з якою чудернацькою адресою. Шиній правій нозі, а лісені килимок перед каміном від Аліси з любов'ю. О, людоньки, що за дурниці я верзу? Тут вона стукнулась головою об стелю. Ще пак її зріст сягав тепер за дев'ять футів. Вона мерщій схопила золотого ключика і гайнула до садових дверцят. Бідолашта Аліса, єдине, що вона могла зробити, лежачи на підлозі, це зазирнути в садок одним оком. Надії дістатися туди лишалося ще менше, ніж досі. Вона сіла і знову зайшлася плачем. Як тобі не соромно, сказала собі, Аліса, щоб отака велика дівчинка чи не до речі сказано. Отак розпустили рюмси. Зараз же перестань, чуєш? Але вона все плакала і плакала, розливаючись потоками сліз, аж поки наплакала ціле озерце завглибшки з чотири дюйми і завширшки на пів коридора. Тут до її слуху долинуло дрібне лопотіння ніг, а ліса похапцем отерла очі, аби глянути, хто це. То повертався білий кролик, а вишукано вбраний з парою білих лайкових рукавичок в одній руці і віялом у другій. Він дуже поспішав і бурмотів сам до себе. Ой, герцогиня, ой-ой, ой герцогиня, вона ж оскажені, коли я змушу її чекати. З розпачу Аліса ладна була просити помочі в кого завгодно, тож коли кролик порівнявся з нею, вона знічено озвалася Перепрошую, пане. Кролик аж звився на місці, кинув віяли рукавички і очамріло дременув у темряву. Аліса підняла одне і друге і стала обмахуватися віялом. За духа в коридорі стояла страшенна. Який божевільний день, сказала вона, ще вчора все йшло нормально. Цікаво, може, це я за ніч так перемінилася. Ану, пригадаймо, коли я прокинулася чи була я такою, як завжди. Щось мені пригадується, ніби я почувалася інакше. А якщо я не та, що була, то скажіть но, ну, хто я тепер? Це головоломка. І вона почала перебирати в пам'яті всіх своїх ровесниць, аби з'ясувати, чи не перетворилася вона часом на одну з них. Безперечно, я не ада, розмірковувала вона, вади волосся спадає кучерями, а в мене не в'ється зовсім. І, безперечно, я не Мебел. я ж бо знаю, стільки всякої всячини, а вона ой, вона така невігласка. Крім того, вона то вона, а я – це я. О, людоньки, як важко в усьому цьому розібратися. А ну, перевіримо, чи знаю я те, що знала. Отже, 4 на 5 – 12, 4 на 6 – 13, 4 на 7 е, -е – так я ніколи не дійду до 20. Втім, таблиця множення ще не аргумент. Перевіримо географію. Лондон – столиця Парижа. А Париж – Риму. А Рим? Ні-ні, все неправильно. Мабуть, я таки не я. Мейбл? ану прочитаю вірш. Хороша перепілонька. І, схрестивши руки на колінах, так, ніби вона проказувала в голосу роки, Аліса почала читати з пам'яті, але і голос її звучав хрипко та дивно, і слова були не ті. Хороший крокодилонько качається в піску, пірнає в чисту хвиленьку, з полізкою луско, як він покаже зубоньки, привітно сміючись. То рибоньки, голубоньки, самі у рот плись, плись. Це явно не ті слова, зітхнула бідолашна Аліса. Зі слізми на очах. Я таки і справді мебел. і доведеться мені жити в убогому будиночку, де й гратися немає чим. Зате ого скільки уроків треба вчити. Ні, цього не буде. Якщо я мебел, то залишуся тут унизу. Нехай скільки завгодно заглядають сюди і благають. Вернися до нас золотко. Я тільки зведу очі і запитаю спершу скажіть, хто я є, і коли мені ця особа підходить, я вийду нагору, а коли ні, не вийду. Сидітиму тут, аж доки стану кимось іншим. Тут знову з її очей бризнули сльози. Чому ніхто сюди навіть не загляне? Я так втомилася бути сама. Із цими словами вона опустила очі і з подивом помітила, що, розмовляючи сама з собою, натягла на руку одну з кроликових білих рукавичок. І як це мені вдалося, майнуло у неї в голові напевно, я знову меншаю. Вона звелася і пішла до столика, аби примірятися. Так і є, вона зменшилася десь до двох футів і швидко меншала далі. Причиною, як незабаром з'ясувалося, було віяло в її руці, тож Аліса прожогом його відкинула ще мить, і вона зникла б зовсім. Ху, ледь урятувалася», – рятувалася, сказала вона, вельми налякана цими змінами, але і невимовно рада, що живе ще на світі. А тепер саду». І вона чимдуж помчала до дверцят. Таба дверцята знову виявилися, замкнені, а ключик, як і перше, лежав на скляному столику. Кепські справи. Кепські далі нікуди подумала нещасна дитина. Ніколи, ніколи я ще не була такою манюсінькою, і треба ж отаке от лихо на мою голову. На останньому слові вона посковзнулася, і шобовсь по шиї опинилася в солоній води. Спочатку Аліса подумала, що якимось дивом упала в море, а коли так, сказала вона собі, то додому я повернуся залізницею. Аліса тільки раз у житті побувала біля моря і дійшла загального висновку, що там усюди є купальні кабінки, дітлахи, що длубаються в піску дерев'яними лопатками. вишуковані в рядок готелі, а за ними залізнична станція. Проте вона хутко здогадалася, що плаває в озері сліз, яке саме наплакала, ще бувши велеткою. І чого було так аж ридати, бідкалася Аліса, плаваючи туди-сюди в пошуках берега. Зате мені і кара ще потону у власних сльозах, ото була б дивина. Щоправда, сьогодні усе дивина. Тут Аліса почула, як поблизу неї хтось хлюпочеться. І попливла на хлюпіт, аби з'ясувати, хто це. Спершу вона подумала, нібито морж чи гіпопотам, але згадавши, яка вона тепер маленька, зрозуміла, що то звичайна миша, яка теж звалилась у воду. Чи є зараз який сенс, подумала Аліса, заходити в балачку з цією мишею? Тут усе таке незвичайне, що балакати воно, напевно, вміє. Та, зрештою, треба спробувати. І вона звернулася до неї. «О, Мишо, чи не знаєте ви, де тут берег? Я вже дуже втомилася плавати, о, Мишо!» Аліса вирішила, що до мишей слід звертатися саме так, що правда, досі подібної нагоди їй не випадало, але колись у братовому підручнику з граматики вона бачила табличку відмінювання. Миша пильно глянула на Алісу і, начебто, підморгнула їй крихітним очком. Але не озвалася і слово. Може, вона не тямить по нашому, подумала Аліса. Може, це французька миша, що припливла з Вільгельмом завойовником Треба сказати, що, попри всю свою обізнаність з історії, Аліса трохи плуталась в давності подій. Уе машет. заговорила вона знову, згадавши найперше речення зі свого підручника французької мови. Миша мало не вискочила з води і, здавалося, уся затремтіла жаху. Перепрошую, зойкнула Аліса, відчувши, що скривдила бідолашне звірятко. я зовсім забула, що ви недолюблюєте котів. Недолюблюю котів? вириснула Миша. А ти б долюблювала на моєму місці? Мабуть, що ні, примирливо відсказала Аліса. Тільки не гнівайтесь, а все ж таки жаль, що я не можу. Показати вам нашу діно. Ви б лише глянули і одразу б закохалися в котів. Діна така мила і спокійна гомоніла Аліса чи то до миші, чи то до себе, ліниво плаваючи в солоній воді. Сидить собі біля каміна і так солодко муркоче лиже лапки і вмивається. А що вже пухнаста, так і кортить її погладити, а бачили б ви, як воно хвацько ловить мишей. Ой, вибачте, вибачте, знову зойкнула Аліса, бо цього разу миша вся наїжачилась, і Аліса збагнула, що образила її до глибини душі. Ми більше не говоритимо про це, якщо вам не до вподоби ми? Ми не говоритимо? завирещала миша, тремтячи всім тілом аж до кінчика хвоста. Начебто я говорила про таке наш рід споконвіку ненавидить котів, огидні ниці, вульгарні створіння. Чути про них не хочу, я більше не буду, промовила Аліса і поквапилася змінити тему. А чи любите ви собак? Миша мовчала, і Аліса палко повела далі. Знали б ви, який милий песик живе з нами в сусідстві? Тер'єрчик, очка блискучі, шорсточка довга, придовга, руда й кучерява, він уміє всілякі штучки. Приносить, що кинуть, служить на задніх лапках. Усього і не пригадаєш. А господар його фермер каже, що цьому песикові ціни нема, бо він каже вигублю до ноги всіх довколишніх щурів. Ой-ой-ой, розпачливо зойкнула Аліса. Я знов її образила. І справді, Миша, що духу, пливла геть, женучи озером рясні жмури. Мишечко, шкряботушечко, лагідно погукала Аліса. Верніться, прошу вас, ми вже не будемо говорити ні про котів, ні про собак, якщо вони вам такі немилі. Зачувши ці слова, миша розвернулася і поволеньки попливла назад. Лице в неї було бліде від гніву, вирішила Аліса, а голос тихий і тремкий. Ось вийдемо на берег, мовила миша, і я розкажу тобі свою історію, тоді ти зрозумієш, чому я так ненавиджу котів та собак. А виходити був саме час, бо в озерце набилося чимало птахів та звірів. Були тут і такий собі качур, і додо, і папушка Лорі, і орлятко, і ще якісь химерні істоти. І вся ця компанія на чолі за лісою потягла на берег. Погравши із цією компанією в гру «Гасай коло», Аліса вирушила далі. Вона ще кілька разів виростала і зменшувалась завдяки різноманітним чудодійним засобам і старанно шукала стежку до чарівного саду. Відтак дівчинка підійшла до якогось будиночка.